удовольствием я хотел бы, чтобы наши приветственные слова открыл человек крайне важный для нашей отрасли, который играет огромную роль в том, что нас слышат, наши проблемные вопросы обсуждаются на самом высоком уровне и на уровне законодательной власти, и на уровне исполнительной власти. Я говорю о Викторе Валерьевиче Галасюке, главе Комитета Верховной Рады по вопросам промышленной политики и предпринимательства. Вітаю вас, шановні металурги, шановні науковці. Дуже приємно бути тут з вами сьогодні. Я Віктор Галасюк, голова Комітету промполітики підприємництва і заступник Олега Ляшка з економічної політики. Шановні колеги, коли хтось каже, а сьогодні такі, на жаль, думки лунають, що металургія – це минуле, що промисловість українська – це взагалі теж минуле, це теотавізм, який нам дістався у спадок, але який не важливий для нашого успіху, то це велика неправда і це велика стратегічна помилка. Ті люди, які так кажуть, вони зовсім нічого не розуміють в економіці. Якщо ми з вами подивимося на стратегічні документи, програмні документи розвитку і Європейського Союзу, і країн успішних лідерів економічного розвитку, ми знайдемо там з вами чільне місце промислової політики і підтримки таких стратегічних напрямів, яким для України є металургія. Гірничо-металургійний комплекс – це чверть нашої промисловості, це чверть нашого товарного експорту, а отже це є опора стабільності гривні і це є дуже вагомий стримувач інфляції в країні. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб суспільство це розуміло. Дуже важливо, щоб молодь це розуміла, що коли мова йде про захист інтересів української металургії, то захист, мова йде про захист економіки і фінансової стабільності в країні. Безумовно, українську металургію потрібно і захищати, і розвивати. Що стосується захисту, ви знаєте, що ми вже другий раз в парламенті провели так званий металургійний закон про тимчасове збільшення втричі вивізного мита на металобрухт. Завдяки цьому металургійні заводи мають сировину, люди мають роботу, армія має техніку і зброю. Це є надзвичайно важлива стратегічна ініціатива. Але це тактика, це антикриз, це те, що треба було робити невідкладно. Коли десь відбуваються дебати на цю тему, я завжди пояснюю людям, що цей закон – це не просто в інтересах металургів і промисловості, це в інтересах кожного українця. Бо від металургійної виручки, експортної виручки, дуже сильно залежить, чи буде гривня стабільна, чи буде вона послаблюватися і валитися, чи будуть ціни в крамницях стабільні, чи інфляція буде знову за 10%. Тому цей антикриз, ця тактика, вона надзвичайно важлива. Але цього замало. Потрібна стратегія, потрібен розвиток. Я впевнений, що сьогодні на форумі про це буде йти мова фахова і в комерційному, і в стратегічному, і в науковому вимірі. Що стосується стратегії, то безумовно її основою має бути з одного боку збільшення внутрішнього споживання металофлоту в країні, з іншого боку це стимулювання експорту металопродукції за кордон. На двома цими напрямами ми системно працюємо у Верховній Раді для того, щоб створити для цього умови. Про що йде мова? Збільшення внутрішнього попиту. Так? Передусім, безумовно, це будівництво. Це будівництво інфраструктури, вона ще зношена, потреби в цьому є. Можливості металургійних заводів є. Фінансові інструменти, які можуть запустити цей механізм, теж є. Ми показуємо, як це зробити, в тому числі через державні цільові облігації розвитку. Я впевнений, що вода камінь точить, і ми все-таки доможемося відповідних рішень від Кабінету міністрів, і з свого боку приймемо відповідні закони в Верховній Раді. Це перше. Друге, це потрібно перестати робити дурниці. Наприклад, такі, як Київ нещодавно закупив польські вагони ПЕСа, замість того, щоб купувати українські. Львівський електрон, Татра-Юг, Дніпро, Запоріжжя. Ми були тільки що зустрічалися там із мером, і були на Запоріжжі, Запоріжжя можуть виробляти ці вагони. А Київ купує вагони в Польщі. На 2 мільярди гривень державне замовлення. 2 мільярди гривень. Уявіть собі, які ці кошти, які конвертуються в долар, в євро, вийдуть за кордон, послаблять нашу економіку. Тому треба класти край, треба створювати стимули для розвитку гірничо-металургійного комплексу і власного машинобудування.
надзвичайно важливо сприяти експорту продукції, яка є, ну, по суті, несе в собі металофон. Да? Машинобудування, літакобудування, вагонобудування, кораблебудування і так далі. Для того, щоб це зробити, ми проводимо зараз в парламенті кілька стратегічних ініціатив про індустріальні парки, які дадуть особливі умови якраз для виробників. Всіх виробників в цих сферах, яких я сказав, це буде спеціальний податковий режим. Це закон, який вже прийнятий в парламенті, за який ми кілька років боролися, про експортно-кредитне агентство. Він в рази здешевить фінансування для наших виробників-експортерів. Це дуже важливо. Значить, ми зможемо вигравати закордонні тендери, продавати за кордон не металобрухт, а продавати за кордон продукцію з високою доданою вартістю. І тоді буде потрібен український метал українським заводам-виробникам. Це абсолютно логічно. Кілька днів тому ми були з Олегом Ляшком на Запоріжсталі і бачили нову піч ДП-3, яку запустили після модернізації, куди вкладено майже 2 мільярди гривень. Ми хочемо, щоб такі події стали не виключенням в Україні, а щоб вони стали правилом. А для того потрібно створити умови для розвитку української металургії. Тому я ще раз дякую вам за ваш час, за вашу енергію, за те, що ви інвестуєте свої зусилля в розвиток цієї важливої галузі. І хочу сказати, що ви можете повністю розраховувати і на нас, і на Комітет промислової політики підприємництва, і на команду Радикальної партії. Ми будемо боротися за розвиток української металургії і української промисловості в цілому. Дякую.